Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Это караул, это очень много. Дело в том, что ничего не поменяется. Деньги идут не туда, куда нужно. Деньги идут не на метро, это все понятно. Гривны 2 идет кому-то вот большому дядечке. На все життя не напасешся. Харків'яни проавансували метро на 15 мільйонів гривень, купуючи картки на майбутнє за старим тарифом. Виконком ухвалив проїзд у харківському метро подорожчає від 7 лютого. Доїхали дуже задихаються. Доктор написала нам, що треба купити, послухали. И уже пятый день лежим, вроде уже все в порядке. Вылечились практически скоро домой. Епідпоріг перевищено в 11 областях. Наскільки лютує грип у Харкові? Жінка була одягнута в домашні речі і оглядом місця події слідчі припустили, що вона намагалася збити бурульки, які їй, скоріш за все, заважали, бо нависали з даху на вікна. Падіння з балкону 5-го поверху. Жінка у важкому стані потрапила до лікарні. Версії сусідів та правоохоронців – від алкоголю до бурульок. Отже, деталі. Відтепер по 8 гривень. Починаючи з завтрашнього дня, вартість проїзду у харківській підземці підвищується. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконкому, яке, до речі, не минулося без сюрпризів. Від 7 лютого вартість проїзду у метро зросте до 8 гривень. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні виконкому. Але зробити це, як зазвичай, тишком-нишком та одностайним одобренням не вдалося. Просто під час доповіді чиновників, що традиційно скаржилися на суцільне зубожіння міського електротранспорту, до зали зайшли активісти, що вимагали зрівняти ще й ціну із якістю. Основна причина повищення тарифу, як і багатьох інших тарифів, по яким приймається рішення, это убытки предприятия. То есть система работы предприятия какова? Предприятие получает деньги как хозяйствующий субъект. И этими деньгами, которые они получают, оказывая услугу, в данном случае по перевозке пассажиров, должны покрыть их затраты на обеспечение этой работы. Обурені черговим подорожчанням, містяни намагалися наостанок хоч трохи заощадити та кинулися робити накопичення на картках. Адже чиновники обіцяють, що всі гроші, що будуть покладені туди до четверга, вираховуватимуться за старим тарифом – 5 гривень за один проїзд. На виконкомі навіть озвучили цифру. Останніми днями містяни загалом проавансували метрополітен на 15 мільйонів гривень. Втім, кажуть харків'яни, на все життя не напасешся та підраховують нові витрати з сімейного бюджету. Кажуть, що просто не знають, звідки взяти стільки грошей на проїзд. Караул. Метро 16 гривень, тролейбус 6 буде. 28 гривень чоловік в день должен потратить на проїзд. Это сколько нужно зарабатывать 22 рабочих дня. Это караул. Это очень много. Дело в том, что ничего не поменяется. Деньги идут не туда, куда нужно. Деньги идут не на метро. Это все понятно. Гривны 2 идет кому-то вот большому дядечке. Большому дядечке обслуживаем его тротуары, его чистку снега и тому подобное. То есть деньги идут не на метро. И это видно. Деньги идут не на метро. Та й активісти наполягають, що всі витрати метрополітена, відтак і всі нарікання на збитковість непрозрачні. Не просто пікетувати, а укласти своєрідний суспільний договір з комунальниками вони хотіли, щойно дізналися про намір підняти вартість проїзду. Вища ціна – вища якість. Такою формулою, каже засновник Харківського антикорупційного центру Дмитро Булах, мали б керуватися перевізники. Але не у Харкові, де не лише не запровадили у повному обсязі обіцяні реформи, такі як e-ticket, та не погодились з пропозиціями щодо оплати у метро банківськими картками. Та навіть не вислухали громадян. Неочікувано начебто вийшла з ладу система подання петицій на сайті міськради. Ну, вже около місяця назад я подав петицію на сайт городського совєту. І як тільки я подав петицію, сайт городського совєту, ну, собственно, сервіс петицій перестав працювати. І кожен харківчанин сьогодні може посмотреть, зайти на сайт і побачити, що сервіс до сих пор не працює. Я связываю это с тем, что городские власти не хотят никого слышать, они боятся, что эта петиция наберет необходимые 5000, и они вынуждены будут как-то считаться с мнением города.
Між тим, наголошують антикорупціонери, у метро могли б бути гроші не лише на утримання підприємства, а й на розвиток, якщо б була прозора економічна діяльність. Але харківський метрополітен кожного року показує свою збитковість, незважаючи на сумнівні тендери, в яких беруть участь фірми, афільовані з керівництвом, та які постачають товари та послуги по завищеним цінам. І незважаючи на торгівлю у переходах та гігантські рекламні площі у вагонах та на станціях. Есть общая отчетность Харьковского метрополитена, и из нее видно, что иных доходов, в том числе от рекламы, Харьковский метрополитен в год получает около там, чуть меньше 2 миллионов гривен. Но даже такой поверхностный анализ коммерческих предложений рекламных фирм, которые предоставляют рекламу в метро, размещают ее. А то я напомню харьковчанам, что только через эти фирмы можно разместить рекламу, напрямую нельзя. Говорит о том, что просто если посчитать площадь размещения, ну и периодичность, где-то получается, что метрополитен недополучает около 10 миллионов гривен в год. Вот я считаю, что это тоже потенциал, который нужно использовать для того, чтобы не повышать лишний раз цену. Активісти намагалися встановити діалоги з членами виконкому, проте безрезультатно. Отже, відповідно до ухваленого рішення, проїзд у міському електротранспорті все ж таки здорожчає. Марина Ніколаєва, Світлана Іченіна, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости. Вже в 11 областях України перевищено позначкою під порогу. Яка ситуація у Харкові та як захистити своїх дітей від грипу? Аня, мама маленького Дані, звернулася по допомогу до лікарів, коли стан синочка хворого чи то на ГРВІ, чи то на грип несподівано погіршився. Лікарі діагностували грип і наполягли на госпіталізації. Тож, ось вже 5 днів хлопчики з мамою перебувають у лікарні. Данилку вже набагато краще, тож, каже Аня, вже мріють про повернення додому. Приїхали, дуже задихаються. Доктор написала нам, що треба купити, послушали. И уже пятый день лежим, вроде уже все в порядке. Вылечились практически скоро домой. Як зазначає МОЗ на офіційній сторінці у соціальних мережах, порівняно з минулим тижнем рівень захворювань на грип та ГРВІ в Україні серед дорослих зменшився на 6%. А от серед дітей віком до 17 років, навпаки, збільшився на 14%. Епідемічні пороги вже перевищено в 11 областях, а найбільше – у Чернівецькій та Івано-Франківській. У Харкові від початку епідемічного сезону на грип та гострі респіраторні інфекції перехворіло більше 4% населення, близько 131 тисячі людей, з них майже 70 тисяч, тобто більш ніж 55% діти, зазначають на сайті Харківського обласного лабораторного центру. Але, як запевняють лікарі, у порівнянні з іншими регіонами у Харкові ситуація з грипом під контролем. Це кожен день 3-5 чоловік. Може, це зв'язано з тим, що зараз, в общем-то, більше дітей лічать на дому, ограничують поступлення в стаціонар. Ну, я думаю, что если были бы тяжелые случаи, наверное, участковые врачи на себя не брали такой ответственности, не держали бы детей. Позначки епідемпорогу не перевищуються, і найближчим часом хвиля захворювань не вийде за межі сезонних норм, впевнені фахівці. У місцевій лікарні харків'яни звертаються самостійно, а тяжкий стан реєструється тільки у поодиноких випадках. Діти переносять грип важче, ніж дорослі. Тож наполягають медики, краще попередити захворювання, ніж його лікувати. І тут важливо дотримуватись рекомендацій. Як правило, потрібно обмежувати нахождение детей в закрытом помещении, в местах скученности, чтобы меньше было детей, посещали всякие, в общем-то, мероприятия, побольше употреблять витаминов в питании, ну, побольше бывать на свежем воздухе. А щоб випадків захворювань було менше, треба вчасно займатися профілактикою грипу, кажуть медики, зробивши щеплення задовго до початку епідемічних сезонів, приміром, ще у серпні. Марія Вовк, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН, далі у регіональному випуску. Якоби він її збросив. А там як воно було? Навряд ли вона виходила, тому що вона еле ходила. Вона у неї щось нога, вона видно після інсульту. Падіння з балкону 5-го поверху. Жінка у важкому стані потрапила до лікарні. Версії сусідів та правоохоронців – від алкоголю до бурульок. 78% виявили бажання, щоб на території частини був представник тоді ще існувавшого Київського патріархату. Лише 14% виявили бажання мати священника московського. Після Томосу у Харкові перша громада перейшла до Православної церкви України. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд.
Збивала бурульки, була на підпитку або стала жертвою власного співмешканця, через що напередодні у Немишлянському районі з балкону 5-го поверху випала жінка. Подробиці з'ясовувала Світлана Яченіна. Новину про те, що з цього балкона напередодні випала жінка, тут обговорюють від самого ранку. Втім, версії різняться. Одні кажуть, збивала бурульки, сильно перехилилася та не втрималася. Інші запевняють, що постраждала була під впливом зеленого змія. А треті взагалі нарікають на її співмешканця. Якоби він її збросив. А там як воно було? Навряд ли вона виходила, тому що вона еле ходила. Она у нее что-то нога, она видно после инсульта. Ну, эта женщина, она пьяница. Она весной здесь все время сидела на лавочке возле подъезда, по вечерам пьяная, ее прогоняли. И говорят, стояла на балконе и выпала. Ну, сосулек там было очень много. Там сосульки прям свисали, потому что, вот, допустим, у нас на балконе, у нас вот там такая глыба была ужасная, а там вообще все вот прям на сам балкон висело. Да, там на самом деле было много сосулек. Щодо офіційної інформації, жінка 65 років впала з 5-го поверха. На місці її приземлення залишилися поламані гілки. За даними правоохоронців, вона таки збивала бурульки, зірвалася та впала. Постраждалу шпиталізували, лікарі оцінюють стан її здоров'я як важкий. Жінка була одягнута в домашні речі і оглядом місця події слідчі припустили, що вона намагалася збити бурульки, які їй, скоріш за все, заважали, бо нависали з даху на вікна. Поряд з нею також лежала палка довга, велика, якою, скоріш за все, вона і намагалася збити. Слідчими Немишлянського відділу поліції попередньо встановлено, що постраждала дійсно проживала разом із співмешканцем, якого ще не опитано. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115. Це умисне вбивство з приміткою нещасний випадок. Слідчі дії тривають. Світлана Яченіна, Роман Данищук, агентство телевидения новості. Змагання за талановитих. За яких умов держава може виграти конкуренцію за людину? Це питання актуальне для тих, хто займається політикою. Нова влада має підняти рівень життя українців, щоб виграти змагання за таланти. Про це заявила народний депутат Юлія Тимошенко під час зустрічі з представниками Європейської бізнес-асоціації в Києві. Політик наголосила, що збільшення зарплат і пенсій – це не популізм, а необхідна умова для розвитку економіки. За словами Тимошенко, якщо держава не здатна створити гідні умови для свого народу, вона програє найголовніше – конкуренцію за людину. Як результат, кожного року з України у пошуках кращої долі їде близько мільйона громадян. Якщо людина не почне дихати в цьому просторі вільно і ефективно для своєї родини, якщо люди не зможуть реалізовувати свій потенціал в своїй власній країні, вони в 100% 100 поїдуть. І тому наше завдання – це просто зрозуміти, що це поле конкурентне. Тимошенко зазначила, що новий курс, розроблений її командою, передбачає низку заходів, спрямованих на покращення рівня життя українців. За словами політика, йдеться не тільки про достойні зарплати, але й про ефективну систему охорони здоров'я, розвиток науки та підтримку культури. Віталій Лапскір, агентство телевідення новості. У Харкові перша громада перейшла до Православної церкви України. Таке рішення прийняли прихожани каплиці святого мученика Іоанна Воїна, що розташована на території військового інституту танкових військ. Вперше у Харкові релігійна громада перереєструвалася з МП в Православну церкву України. Йдеться про громаду каплиці святого мученика Іоанна Воїна, що знаходиться на території військового інституту танкових військ. І хоча її прихожанами є переважно викладачі і курсанти, допускалися туди і цивільні. Сама будівля каплиці не належить жодній з церков і перебуває на балансі Міноборони, але церковна громада була зареєстрована як частина МП. До останнього часу тут служив отець Олексій з Московського патріархату, аж поки Рада не ухвалила законопроєкт, що забороняє священникам Московського патріархату служити у військових підрозділах. А от цивільні з приходу, за словами священника, залишилися вірні йому. У 2014 году капличка была переделана под храм, в ней стали проводиться регулярные богослужения, у нас появилась небольшая община, ну, 7-8 до 10 где-то, ну и обслуживали нужды военных. Нас вежливо попросили как бы уступить место другой конфессии,
Как сказали, так и сказали. Мы так и поступили. Ушли, значить, ну, община как би осталась цілісною. Після того, як отця Олексія попросили піти з каплички, в інституті ввели посаду військового капелана. Цю посаду отримав священик тодішнього Київського патріархату, отець Олександр, тож він і став опікуватися каплицею. До речі, його кандидатуру, каже капелан, підтримала більшість громади. А потім прихожани вирішили офіційно порвати з МП і перереєструвалися у Православну церкву України. І 78 відсотків виявили бажання, щоб на території частини був представник тоді ще існувавшого Київського патріархату. Лише 14% виявили бажання мати священника Московського патріархату. А коли Помісна церква України отримала Томас про автокефалію, громада інституту, тобто всі, хто має до нього реальне відношення, виявили бажання, щоб громада перереєструвалася. Керівництво Харківської єпархії МП те, що відбулося, переходом не визнає. Та наполягає, аби церкву називали просто Українською православною церквою, без приставки МП, попри рішення Верховної Ради, яке зобов'язує відображати у назві її приналежність до РПЦ. Це рішення, до речі, також вважають обмеженням прав віруючих. Я собі думав, що це держава, яка гарантує права всім громадянам цієї держави. Ця держава не є рівноправною, точніше, не дозволяє громадянам бути рівноправними. На рівні Міністерства оборони України заборонено членам Української православної церкви обслуговувати ті релігійні культові споруди, які знаходяться у Збройних сил України. Натомість в обласній раді заявили, що 4 лютого їм надійшло офіційне сповіщення про перехід громади каплиці святого мученика Іоанна Воїна. Тепер отець Олександр стане її повноправним лідером. Всього про свій перехід заявили вже 3 релігійні громади на Харківщині. Всього ж по Україні таке рішення прийняло понад 230 громад. Андрій Несміян, Роман Даніщук, агентство «Телевідення новості». Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.